травень місяць 2024 року. Їдемо в очередне турне на схід. Заходу на схід. Так, зі Львова до Покровська. Там наші хлопці тримають оборону. Веземо їм машину. Дрончики. Ну і, звичайно, сало. Дуже смачне. Дорога на схід, дорога на схід. Йдуть наші хлопці, нації і світ. Дорога на схід, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід. Бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога. Це Покровськ, пан Володимир, так. І ви тут. Аж не віриться. 22 травня, 24 рік. Заїжджайте. І хлопці, та машинка, на яку ми збирали кошти на благодійних турнірах під час меморіалу пам'яті воїнів-футболістів. Ось ми її доставляємо і зараз передамо. Дякуємо всім, хто долучався. 23 травня 2024 року. Сьогодні День Героїв. Ви наші герої і ми в такий день привезли вам подарунок у вигляді цього автомобіля. Я представляю команду, збірну команду футболістів Ліги ветеранів Львівщини. Ми проводили весною благодійні такі матчі-турніри. На кожних матчах збирали, це був турнір пам'яті наших футболістів, які загинули. Ми щонеділі проводили матч пам'яті одного воїна, іншого. У нас 4 загинуло, один пропав безвісти, троє загинуло. І в результаті ми зібрали кошти, купили вам автомобіль. Також Андрій Давид долучився до того. Пане Володимире, дякую вам, що допомогли цей автомобіль пригнати сюди на Донеччину. Прямо хлопцям безпосередньо в руки передати. Ви є представники спецбатальйону «Обфор». Дуже добре знайомий ваш командир Назар, якому ми обіцяли цю машинку для вашого підрозділу. Ми це зробили. І також на решту грошей, які у нас були, ми от вам ще закупили таку пташечку, за допомогою якої ви будете нищити ворога, якого треба знищувати. Олеже, декілька слів футболістам, ветеранам Львівської області, Ліги ветеранів Львівщини, які долучилися до такого подарунку вам на День Героїв. Дуже дякую за автомобіль, нам дуже актуально і знаєте, щоб, ну, на жаль, склалася така ситуація в Україні, що якщо б не допомагали, то було б без вас набагато би гірше. А так, щиро дякую і разом до перемоги. Слава Україні! Все, на здоров'я, вітання. Назар, на жаль, зараз лікується. Передамо, обов'язково передамо автомобіль. Дуже гарний автомобіль. Мені приємно, що ви допомагаєте. Всіх благ. Дякую. Тут теж хлопці з нуля приходять. На, оце цього пакета їм. Пока папі, пока. І те сало забирай. Це хай поки тут побуде, зараз тут сходить. Каву забирай. І каву забирай, і все. І там ще солодкі, я бачив. Побажання москалям львівських школярів. Хлопці, тримайте один,
тут теж з побажаннями, почитайте, що діти пишуть, що діти думають. Ще один, Михалич, тримайте. Тут буде всім по одному, виявляєте, бачите? І тут так гарно, бачите, зробили. Діти креативно підійшли. Ой, тут є вітання від найменших львівських школярів. На дроні все для москалів. Тримайтеся, хлопці, ми з вами. Дуже тримайте, дякую. Хлопці. І Михайлович ще додає. Згідні з тим, що діти написали зі школи? Нема навіть писати, ми ще дописали більше. Те, що ви про них думаєте. Те, що ми про них думаємо. Дякую вам дуже. Дякую вам за допомогу. Дуже дуже. Ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід. Дорога на схід. Дорога на схід. Дорога на схід. Бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога. Дорога на схід. Сини повернуться додому в обійми рідних матерів. Володимир, ми нашу місію благодійно-волонтерську завершуємо. Так. Повертаємося до Львова. Наш водій, боєць спецбатальйону ОБФОР Олег, родом з Франківщини, позивний капелан. Та хотів сказати, що, на жаль, у нас така ситуація, що якщо б не волонтери і не та допомога, яку зараз виконують волонтери, то нам би набагато було складніше. Я взагалі там важко уявляю, як би то взагалі все проходило, тому що, на мою думку, держава трохи, ну, ясно, що дуже великі затрати в коштах, ну, з фінансової точки зору я маю на увазі, бо не вистачає коштів на ті самі боєприпаси. Але все рівно, якщо б не була допомога з боку вас, то як би ми мали рухатися, на якому транспорті? І крім транспорту є дуже багато, там ті самі мавіки, дрони. Коротше, дуже великий такий плюс і поштовх, звичайно. А інакше в протилежному випадку було б дуже скрутно, дуже погано. Я думаю, що зовсім би територія вже не та була зараз окупована, як то, що зараз є. Ну, це дає вам зрозуміти, що ми поруч з вами, наприклад, ну, якщо ми там у Львові чи ще десь, але ми приїжджаємо, подаємо вам руку, щось приходимо, тобто ми не відвернулися, і, ну, і не тільки ми, там, таких багато людей, хоча менше зараз то є, правда? Ні, чим далі, як то кажуть, чим день, тим менше. На початку війни, волонтерів. В 22-му році взагалі народ більш якось адекватніше ставився, чим зараз. Ну, і зрозуміло, в принципі, можна і зрозуміти, тому що народ видихається, і не всіх є змога, але тим не менше, якось, мені здається. Вам разом дякуємо. До перемоги. Так, вам велика подяка. Ви просто герої. Сьогодні день героїв. І бажаємо вам здоров'я і успіхів у всьому. Дякую. Чекаємо вас назад з перемогою і живими. Дарі Бог. Бережіться. Всі так надіємося, що буде перемога. Бережіться. І робимо все для того. Героїнська. А тим клонімося в молитвах, що не вернулися в боїв. Борімося без перестанку, святою вірою в душі. Хай бачать прапор України на рідній звільненій землі. Дорога на схід, дорога на схід. Ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога. Народу ціною життя, бо з нами є правда і з нами весь світ. Дорога на схід, дорога.